Так, тепер рухаємось далі. Значить, розглянемо довільну систему, довільну ступінчасту систему лінійних рівнянь. Розглянемо довільну ступінчасту систему лінійних рівнянь. Значить, знову ж таки, як це ми робили там, от, що написано, і тут ми можемо її записати ось в такому вигляді. Значить, оце наша система лінійних рівнянь. Значить, тут йдуть нулі, нулі, потім іде якась зірочка. Може бути там все, що завгодно, потім ще одна сходинка йде, зірочка. Там, наприклад, ще може бути все, що завгодно, ще зірочка, все, що завгодно, зірочка і зірочка. Так, отут у нас іде все, що завгодно. Отут вертикальна риска, а отут у нас велика кількість нулів. О, знаєте, не полінувався виписати всі нулі. Значить, це самий-самий загальний вигляд ступінчастої системи лінійних рівнянь, да, у вигляді розширеної матриці. Так? Тепер позначимо через R велике, кількість сходинок в розширеній матриці. Позначимо через R велике кількість сходинок в розширеній матриці. Позначимо через R велике кількість сходинок в розширеній матриці. А через R маленьке це кількість сходинок в матриці коефіцієнтів цієї системи, тобто без стовпчика вільних членів. А R маленьке – це кількість стовпчиків в матриці коефіцієнтів ступінчастої системи лінійних рівнянь. R велике – це кількість сходинок в розширеній матриці, а R маленьке – це в матриці коефіцієнтів, тобто без стовпчика вільних членів. Ну і що у нас? Це ще у нас буде відігравати роль n, це кількість невідома, так? n – це кількість невідома. І n – це кількість невідома. Так от. Ну, конкретно в цьому випадку, який у нас зараз зображений на дошці. R велике дорівнює чому? 5. А R маленьке дорівнює 4. Так? Тепер зрозуміло, що R велике може відрізнятися від R маленького, це максимум на одиницю. Тобто воно може або R велике, або дорівнює R маленькому, або воно більше R маленького на одиницю. Це зрозуміло? Розумію. Так от, перший випадок. R велике якраз більше R маленького на одиницю. R велике рівнює R маленьке плюс 1. Перший випадок. R велике більше, ніж R маленьке на одиницю. R велике дорівнює R маленьке плюс 1. Це якраз той випадок, який у нас намальований на дошці. Тоді подивіться на ось це. R маленьке плюс перше рівняння, да? Або рівняння R, яке стоїть під номером R.
Який воно має вигляд? Воно має вигляд 0 помножити на х1, плюс 0 помножити на х2, плюс 0 помножити на х3, плюс і так далі, плюс і так далі, плюс 0 помножити на xn дорівнює числу відмінному від нуля. А що це означає? А це означає, що це рівняння, воно буде яким? Несумісним, воно не буде мати розв'язків, да? Жодного часткового розв'язку. А як це відображається на всій системі? Вся система розв'язків немає. Тобто в цьому випадку, коли r великий дорівнює маленьке плюс 1, система несумісна. Тобто розв'язків немає. Система несумісна, тобто розв'язків немає. Це зрозуміло? Другий випадок. R велике дорівнює R маленьке. Ну, це інший, єдиний можливий випадок, який можна розглядати відносно R великого і R маленького. Ну, тут ще треба накласти одну умову, і, наприклад, це дорівнює N маленьке. Тоді це дорівнює N маленьке. Тоді якого вигляду набуває у вас ваша ступінчаста система лінійних рівнянь? Вона набуває ось такого вигляду. Зірочка. Тут все, що завгодно. Тут можливі нулі. Тобто, фактично, в цьому випадку ваша система стає якою? Трикутною. Так? Вигляд її. Вона стає трикутною. І що? І вона буде якою сумісною? Не просто сумісною, а визначеною. Чому? Тому що дивіться, що ми можемо зробити? З останнього нульового рівняння ми можемо виразити останню зміну. Да? І це єдиним чином, чому? Тому що ми з вами розглядали пункт 1.1, там де система 1.1. Ось в такому випадку це рівняння має єдиний розв'язок. Так, підставляємо цей єдиний розв'язок попереднє рівняння. Да? Шукаємо попередню зміну. Ці дві попередні зміни підставляємо ще в попереднє рівняння, шукаємо ще попередню до них зміну і так далі рухаємось. Причому всі ці зміни шукаються однозначно. Чому? Тому що отут у вас стоять ненульові елементи. Таким чином, що ви отримаєте? Що система має розв'язок і до того ж єдиний. Це зрозуміло? Зрозуміло. Зараз я завершу це, ми зробимо перерву, а потім ще продовжимо. Зараз. Тепер. Тобто система є сумісною і визначеною. Система є сумісною і визначеною. Ще один невеличкий момент. Будь ласка, увага. Як ми робимо? Ну от я сказав, що ми маємо записати перейти від цього запису до системи, а потім виражати одну зміну, підставляти в іншу і так далі. На практиці цього ніхто не робить, а роблять так званий зворотній крок або зворотній хід методу Гаусса. І роблять нулі, це ми зробили нулі під головною діагоналлю, а тепер будемо робити на практиці нулі над головною діагоналлю. І так, щоб у вас ось тут по головній діагоналі стояли одиниці. І тоді ваша, дивіться, якщо у вас вийде так, ваша система буде мати такий вигляд. 1, 0, 0, тут, наприклад, якесь B1, 0, 1, 0, тут буде якесь B2, і 0, 0, 1, тут буде якесь B3, так? От ви зробите по головній діагоналі одиниці, над і під нею нулі, тобто оце у вас буде одинична матриця. Так тоді дивіться, як у вас вийде. Перше рівняння системи як запишеться? 1 на х1 плюс 0 на х2 плюс 0 на х3 дорівнює b1. Тобто, як ми запишемо х1 дорівнює b1, так? Да? Друге рівняння запишеться х2 дорівнює b2. І врешті-решт третє рівняння запишеться х3 дорівнює b3. Да? І оце ви отримуєте свій розвиток. Зрозуміло? Ну, зараз насправді це ми будемо робити на практиці, мене зараз цікавить аналіз. І врешті-решт третій можливий випадок, це який? Коли R велике дорівнює R маленьке, але це менше, ніж кількість невідомих N. Але це менше, ніж кількість невідомих N.
Як тоді система, як тоді можна буде подати систему? Ну, я ж вашу дозволу, щоб багато не переписувати, система тоді запишеться приблизно в такому вигляді. Ось тут я зітру сходинку, вона буде ось такою, да? Тут буде мух. Правильно? Ну, ви перемалюєте зершу. Це не принципово. Тепер дивіться, ну от конкретно в нашому випадку, що у вас виходить? Оцей перший стовпчик, йому відповідає змінна x1. Оце другий стовпчик, йому відповідає змінна x2. Ось тут буде змінна x3, змінна x4, змінна x5, змінна x6, x7, x8 і x9. Да? Отак як у нас написано вона, так як ми намалювали, то це система з 9 невідомими. Так? Тепер дивіться, ті змінні, стовпчик у яких є сходинка, а це будуть які змінні? Х3, Х5, Х7 і Х9, да? Побачили логіку? Х3 сходинка, Х5 сходинка, Х7 сходинка і Х9 сходинка. Так от, ці змінні будуть основними або базисними. Решта змінних оголошуються вільними змінними. І пам'ятаєте, як ми робили в системі типу 1 на n, 2 на n? Що ми робили з цими змінними? Базисні залишали, а вільні переносили в праву частину. І тоді, коли ви вільні змінні перенесете в праву частину, що у вас вийде? У вас система набуде ось такого вигляду з випадку 2. Вільним змінним ви можете надавати будь-яких значень. І при кожному з цих значень система буде мати ось такий вигляд, тобто буде мати єдиний розв'язок для кожного набору вільних змінних у вас буде мати єдиний розв'язок. Так? Але таких наборів у вас буде скільки? Безліч. Значить, і в цьому випадку система буде мати безліч розв'язки. Так? Тобто в цьому випадку, коли R великий дорівнює R маленькому і менше, ніж N, система сумісна, але не визначена. Всі зрозуміли, так? Значить, є базисні зміни, ті стовпчику, яких є сходинка, ви залишаєте зліва, всі решта невідомі переносите в праву сторону. І розв'язуєте вже і оголошувати їх вільними змінами. Так, ще пів секунди, я зараз їх поставлю на перерву. Наше ще з викладеного вище випливає справедливість таких тверджень. Це теорема 3, теорема 4 і наслідок 1. Значить, теорема 3 говорить про що? Про те, що система лінійних рівнянь є сумісною тоді і лише тоді, коли немає отого випадку, який я тут витер, коли немає рівнянь типу 0 дорівнює не 0. Якщо такий випадок є, то система не сумісна. Якщо такого випадку нема, то система точно має розв'язок. Теорема 4. Сумісна система лінійних рівнянь є визначеною тоді і лише тоді, коли кількість сходинок дорівнює кількості невідомих. І врешті-решт наслідок 1. Він достатньо важливий, ми його зараз будемо використовувати вже в наступному пункті. Він полягає ось у чому. Якщо у вас є сумісна система лінійних рівнянь розмірності m на n, причому m менше, ніж n, то тоді звідси обов'язково впливає що? Що система лінійних рівнянь буде якою? Невизначеною. Чому? Тому що, дивіться, кількість рівнянь у вас буде менше, ніж кількість невідомих. Значить, кількість сходинок не може бути, не може набути цього значення, так? Да? Вона може бути лише ось такою. А сумісна це означає, що у вас R велике дорівнює R маленьке. Значить, можливо, лише такий випадок. Тобто система рівнянь буде невизначена. Все, пауза. Пауза, ставлю паузу.